Так, на моє відео про результати на O2 Drops, дивіться, прийшли відповіді, коментарі. Валентина Герштун написала, що в мене покращився зір, і я зараз капаю в очі і вуха. А наша акушер-гінеколог Катерина Миколаївна написала: я 2 роки, як окуляри зняла, бачу чудово, вожу машину без окулярів. Результат від рідкого кисню. Спасибі, Бепік. Бачите, які гарні результати? Тобто в Катерини Миколаївни результати по зору. І ще в кількох людей є результати по катаракті, по глаукомі, є по астигматизму. І в кожного свій результат в свій час.